Обласні посадовці, правоохоронці, міські голови, добровольці і волонтери запрошені до чесної розмови про події російського вторгнення 24 лютого, подальші 42 дні часткової російської окупації Сумщини та свою участь у цих подіях спротиву, завдяки яким область вистояла. Це ключова тема круглого столу. Модератор зустрічі – відомий український журналіст Андрій Куликов. Головне – не забути. Головне – не скотитися на той, як нині кажуть, дискурс із тим нападом, про який і досі дехто, бідкаючись, каже, ну хто ж міг передбачити, що таке станеться? Був обов'язок передбачати, був обов'язок бути готовими, і він залишається зараз. І сьогоднішню розмову я вас закликаю розглядати і сприймати саме от у такому ключі. Це наш обов'язок розповісти правду про те, як встояла Сумщина, і зробити із цього висновки. У нас 5 тем, завдяки чому зберегли країну, і при цьому усвідомлюємо, що небезпека не минула. Ключовим завданням для обласної влади було забезпечити керованість на території області в умовах воєнного стану. Такого формату спілкування ще не було на Сумщині. Багато хто пробував говорити, дехто знімав фільми, але кожен фрагментарно і суб'єктивно показував ситуацію. Я сподіваюся, що даний формат додасть об'єктивності і системності в цьому питанні. Дії керівництва обласної військової адміністрації на той час були нестандартними і непублічними, але результативними, говорить Тарас Савченко. Посадовець вперше розповів про свою сферу відповідальності. 27-го числа виїхав в супроводі на один із складів Хмельницької області за зброєю. 28-го завантажували зброю, 1-го числа вже з 2 фурами зброї в Черкасах, 2-го числа на півночі Полтавщини, в Лубнах, і з 2-го по 7-е число передача зброї на Сумщину різними способами. З 9-го в місті Суми займався координацією гуманітарних проєктів, економічними питаннями. Шана тим, хто самоорганізувався. Але це неправда, те, що влади не було і вона не виконувала функції. Були нетривіальні, нестандартні методи роботи, але влада була. І результат роботи цієї влади також є. Місцеве самоврядування – це та система, яка втримала ситуацію у найскладніший час. Про це розповідають міські голови. Для міської влади і для влад громад, я думаю, головне було залишитися в місті і керувати всіма процесами. Підсумок такий, що влада, яка координувала подальші дії, ми всі дії робили таким чином, щоб містяни, які залишилися в місті, змогли отримати всі послуги і як це можна, в принципі, в оточенні робити з відповідним тиском ворога. Але головне, я підвожу підсумок, що місто вистояло завдяки пересічному сумчану, який взяв до рук зброю. Люди в громадах дивились на своїх обранців міських голів і чекали від них ефективних дій. По кожному дню можна говорити дуже багато. Де був героїзм, де була зрада, де був уявний героїзм. Ми, міські голови і керманичі місцевого самоврядування цивільного населення. Наша задача була зберегти населення. Є робота команди. Нам вдалося утримати місто в облозі, не здати його. Через нас не пройшов ворог. Паніка у місті Охтирка, вона була хвилеподібна. Перші 3 дні, це були на другий день, перші касетні обстріли міста і загиблих 5 чоловік, багато поранених. На третій день перші термобаричні бомби, і ці хвилі йшли на 3 березня знищення Охтирської ТЕЦ, 7-го числа ще один обстріл ТЕЦ, 8-го числа обстріл центру міста з руйнуваннями термобаричними. З місяця війни не можна вирвати жоден день.
Білопілля стало перешкодою ворогу. Мужній спротив цього міста закрив прямий шлях на Суми. Жодного з міських голів не було того конверта, який ми могли б відкрити і почитати, що нам робити. Тому кожен діяв так, як вважав, мабуть, за потрібне на той час. З 25 числа в нас перша була проблема забезпечення правопорядку на території громади. Перший випадок мародерства, але це був перший і єдиний випадок, тому що з 25 числа чи 26 ми вже створили свою муніципальну варту. 15 бригад хлопців день і ночі, кожна територія, кожна вулиця була контрольована. І люди спали спокійно. Ми не були в окупації, ми були в оперативному оточенні, тому що вжили деякі заходи, ну як ми вважаємо, що які б дозволили зробити так, що ворог не прийшов через нашу територію. Хоча це був найбільш для них вигідний і найбільш простий шлях на Суми. Тримати зв'язок із населенням і втримати людей від паніки – це було першочергово з першого дня вторгнення. І це було непросто, говорить Юрій Зарко. Системні обстріли Білопільщини розпочались у квітні минулого року і тривають щодня до сьогодні. Паніки не було ніякої, незважаючи на те, що буквально з перших днів ми зіткнулися з великою проблемою забезпечення продуктів харчування, товари першої необхідності, ліки, бензин, гроші в банкоматах, виплати пенсійного фонду і інше. Ну, ми більш тісно співпрацювали безпосередньо через Сумську районну адміністрацію, військово-цивільну адміністрацію, але ми розуміємо, що допомога надходила в тому числі гуманітарно через обласну цивільну військову адміністрацію. Та допомога допомогла нам вижити. На даний момент нас ще кінжалами не бомбили, всім іншим видами зброї. Це постійно знаходимося під обстрілами. Організація оборони і спротиву – це вже другий блок обговорення, де про свою роботу розповідають правоохоронці Сумщини. Повномасштабне вторгнення, яке ми зустріли о 4-й годині десь з Краснопільського району, то безпосередньо із Сумщини, із ГУНП України в Сумській області і надійшла відповідно це звернення, яке ми передали до Національної поліції, до МВС, і тоді воно вже дійшло до керівництва держави. Тому на сьогодні ми вже розуміємо, що це надійшло від Сумщини і вже ми повинні і розпочали безпосередню готовність. Представники поліції говорять, більше тисячі правоохоронців взаємодіяли з цивільними у важливих військових напрямах, таких як патрулювання територій чи передача інформаційних даних до центральних органів державної влади та вищого військового керівництва. Готовність захищати місто і самих себе в ті дні проявився неймовірний патріотизм серед звичайних мирних громадян. Робота економіки і приватного бізнесу в умовах війни на Сумщині, що має найдовший кордон з державою-агресором, дякують підприємцям, що не релокувались до безпечних регіонів країни, а підтримали своїх на рідній землі. Обрив логістичних зв'язків. І якби не місцевий ритейл, якби не наші крафтовики, які виробляли на місці продукцію, я взагалі думаю, ситуація була б жахлива. Тому що крупи, мука, ну, частково навіть і молоко, молочна продукція надійшли у місцевий рітейл. Уклінна сьогодні подяка всім хліборобам, які потім відкликнулися, всім переробникам, які відкликнулися, і рітейлу, який також не згорнув. Дякувати треба і самообороні, і поліції, яка змогла в перший же день взяти під контроль ситуацію. Я вам відверто скажу, це був найбільший ризик, мабуть, з усіх, який міг бути, коли почався хаос. В університетах вберегли від небезпеки всіх своїх студентів, у тому числі іноземців. Ми взяли на себе відповідальність за тисячі молодих людей, за декілька тисяч іноземців, які були відірвані від сімей. Можна говорити про жителів, це зрозуміло, і вони були в стресі, але студент, який знаходиться в гуртожитку, не може доїхати, тому що практично всі міські, приміські автобуси, вони зупинилися, закриті магазини, і вони локаційно знаходяться в гуртожитках. Всі університети взяли на себе, і коледжі в тому числі, всі взяли на себе повністю безкоштовне харчування. Був ще 26-го приліт до коледжу на Веретенівці. Я вам скажу, от спасло те, що всі діти були в підвалі. Абсолютно нетипові завдання представники обласної та місцевої влади ставили транспортникам, енергетикам, комунальникам, представникам Укрпошти, а особливо медикам, які в оточеному місті опікувались і лікуванням цивільних, і військових. Постало питання про переформатування роботи лікувального закладу, адже
нарушилась логістика, не було доїзду. Стояло питання про забезпечення медикаментами, стояло питання про харчування людей і стояло питання взагалі про надання медичної допомоги у повному обсязі. Крім того, переді мною, як перед керівником, постало ще одне дуже важливе питання – це збереження колективу, адже лікарня не може працювати без лікарів і медичних сестер. І ми були першим лікувальним закладом, коли за один день поступило 15 бійців важко поранених наших українців. Їм треба було надавати допомогу. Нам прийшлося виділити одне із окремих приміщень у закладі, де був дуже обмежений доступ, і практично ми не давали ніякої інформації про те, що у нас лікуються ці хлопці. Волонтерство. Нині вже відомо, що за рік війни Народний рух допомоги українським Збройним силам та людям, які опинились під час війни у складних обставинах, зріс у понад сотні разів, більш ніж за 8 попередніх років війни. Незважаючи на статуси чи посади, волонтери донатять на армію і допомагають всім, кому важко. Де в нас було більше 400 волонтерів. Я хочу подякувати. Ну, по-перше, це як міської, так і обласної адміністрації, тому що перший імпульс, перший дзвінок був до мене з пропозицією: а давай відкриємо штаб. Це не я сама його придумала чи створила. В мене повірили. За що я вам дуже дякую. По-друге, інформаційна підтримка. Якщо б на той час мене не долучили до чатів, про які сьогодні говорили, якщо б всі ЗМІ, які сьогодні присутні, і ті, хто не присутні, не висвітлювали інформацію про те, що відбувається в штабі, яку допомогу надають, ми б не змогли так ефективно підтримувати. Поліція, я дякую вам за те, що ви координували роботу біля штабу, тому що збиралися від 1000 до 5000 людей біля штабу, і це було дуже складно всіх заспокоїти при видачі тієї допомоги. Навчившись долати страх і розгубленість, ми вистояли на самовідданості всіх без винятку людей. Чесна розповідь про той період повинна стати надійним підґрунтям для спільної праці над відновленням і подальшим розвитком Сумщини, підкреслив Тарас Савченко. Ще раз, колеги, певний рівень самоорганізації він був, але це неправда. Це ображає весь склад органів місцевого самоврядування всіх рівнів, коли, якщо поширюються наративи, що влади не було. І це точно неправда. Був певний баланс між владою і самоорганізацією. Який він, на мою суб'єктивну думку, все-таки влади було більше, ніж самоорганізація. Але вона була, ще раз, розповсюджувалась і ширилась специфічними інструментами, не завжди відкритими. Але точно управлінський вплив був на більшість процесів в нашій області. Новини СТС.